Зараз говоримо суду міста Києва оголошується продовженим. Розглядається кримінальне провадження по обвинуваченому Дей Людмили Анатолії. Продовжуємо проводити підготовче судове засідання у вказаному кримінальному провадженні. Секретар, прошу повідомити про явку учасників судового провадження. Судове засідання судовий прокурор Павлюк, захисник Русін та обвинувачення. Засідання працюється представник. Так, в залі судового засідання у нас присутній міністр Бочина Сергій Розумієв. Також за ухвалою Дарницького районного суду міста Києва здійснює відеофіксацію вказаного процесу спеціальний кореспондент засобів масової інформації «Наша версія» Сергій Новіков, який висвітлює хід вказаного кримінального провадження у засобах масової інформації. Звертається ваша увага, шановний Сергію Новіков, щодо об'єктивності висвітлення ходу судового засідання. У ваших коментарях у мережі інтернет ви зазначаєте про те, що судом порушуються ваші права як журналіста. Вам роз'яснюю, це про те, що судом, судді, тільки відповідності норм Кримінального процесуального кодексу України, зокрема, статті 27 Кримінального процесуального кодексу України, суд вам зацитує. Згідно частини 6, вказаної статті, кожен, хто присутній в залі судового засідання, може вести стенограму, робити нотатки, використовувати портативні аудіозаписувачі пристрої. Проведення в залі судового засідання, фотозйомки, відеозапису, транслювання судового засідання, порадіо телебачення, а також проведення звукозапису і застосування стаціонарної апаратури допускається на підставі ухвали суду, що приймається з урахуванням думки сторін та можливості проведення таких дій без шкоди для судового розгляду. Щодо статті 11 Закону України про судоустрій і статус суддів, на якій посилається частина третя, абзац другий. Суд також зацитує, учасники судового процесу, інші особи, присутні в залі судового засідання, представники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання фотозйомку, відеозапис, а також аудіозапис з використанням портативних відео та аудіотичних засобів без отримання окремого дозволу суду, але з врахуванням обмежень постановлених законом. Враховуючи те, що стаття 11 є загальною нормою, вона стосується всіх процесів, в тому числі і господарського процесу, адміністративного, цивільного, виключення щодо цього є у КПК, у кримінальному процесі, через те, що він не кримінальний, через те і у нас є певна специфіка. Тому тільки з дотриманням норм КПК України буде проводитися фіксування в залі судового засідання, це стосується і всіх інших учасників процесу. Дякую, ви присядьте, будь ласка. Можна прокоментувати? Статті 11. В статті 11 сказано, що можна проводити фото-відеофіксацію без дозволу суду учасникам процесу засобом масової інформації. Також ви там не дочитали, ухвала суду і дозвіл суду потрібний тільки на трансляцію суду. В даному випадку я трансляцію не провожу, а провожу фото-відеофіксацію. Я з вами не маю нам розперечатися, але я зацитував і роз'яснив. Норму статтю 27 Кримінального процесуального кодексу України чітко і з текстом написано. І прошу також це не вирізати. Цей фрагмент, коли роз'яснюю, просто не вирізати. Дякую, присядьте, будь ласка. Продовжуємо судове засідання. Надавалася можливість сторони захисту ознайомитися з матеріалами кримінального провадження для того, щоб у повному обсязі заявити клопотання на вказаній стадії, на стадії проведення підготовчих дій у кримінальному провадженні. Будь ласка, захист, слухаємо ваші клопотання на цій стадії. Так, на цій стадії ми просимо підготували клопотання, двох екземплярів, один для суду. Зміст клопотання ми просимо здійснити судовий виклик, судове засідання для допиту в якості свідків осіб, які зазначені тут, це 11 осіб. Я можу передати вам слово питання? Передавайте, називайте цих осіб, обґрунтовуйте, які обставини зможуть нам підтвердити. Особи, які зазначені в даному клопотанні, можуть підтвердити обставини, які мали місце 19 травня 2015 року, які якраз стали предметом досудового розслідування в даному кримінальному провадженні, а відповідно і станом на зараз в судовому розгляді. Це Мірошниченко Ігор Михайлович, Харченко Олександр Володимирович, Фролов Анатолій Олександрович, Кличко Віталій Володимирович, Терещук Олександра Дмитрівна, Тертичний Роман Олександрович, Горбенко Олена Сергіївна, Бохник Володимир Ярославович, Хмельницький Леонід Григорович, Тен Любов Миколаївна, Барановська Світлана Володимирівна. На нашу думку, всі ці особи можуть володіти достатньою інформацією, яка допоможе
встановити в даній справі істину, а відповідно і стане підставою для обґрунтованого, об'єктивного і законного рішення в указаному провадженні. Але це конкретно, у нас є конкретний злочин, у нас не один злочин конкретний по цьому, які обставини якраз по предмету доказування не зможемо повідомити. Обставини, які стосуються матеріалів даної справи. А які саме обставини, це вже під час допиту. Ви заявляли кодекс вимагає сказати, чи дійсно вони можуть щось підтвердити. Ми вважаємо дійсно, оскільки окремі особи були в момент події, окремі особи знали, наприклад, про цю подію, інші особи, наприклад, знайомі з особою обвинувачення і так далі. Розуміло. Клопотання на стадії досудового розслідування. Я особисто не подавав, тому що я не брав участі, я взяв участь, приймаю в даній справі виключно з моменту підготовчого. Розуміло, дякую. Присядьте, будь ласка. Ставиться на обговорення заяви з тому сьогодні клопотання. Обвинувачена Бей, будь ласка, ви підтримуєте клопотання свого захисника? Я повністю підтримую клопотання. Вами або вашим захисником заявлялося клопотання про допит цих осіб на стадії проведення досудового розслідування по кримінальному провадженню? Ми з'ясовували. Особисто вами клопотання заявлялося про допит цих осіб? Ні. Вашим захисником маєте інформацію, що заявлялося цих клопотання? Які тоді брали участь? Немає інформації? Дякую, присядьте. Будь ласка, думка сторони обвинувачення з цього приводу. Шановний суд, з приводу клопотання я вимушений заперечити з тих причин, що питання порядку дослідження доказів, а також їх обсягу, це вже питання, які вирішуються на стадії судового розгляду. А у нас зараз йде стадія підготовчого судового засідання. Тому я вважаю, що трошки передчасно сторона захисту клопоче перед судом про виклик тих чи інших свідків. Я би просив відмовити здоволення клопотання і розглянути його вже, якщо суд прийме рішення про можливість проведення судового розгляду, вже на стадії судового розгляду. Дякую, розумію. Я хотів би пояснити щодо клопотання. Справа в тому, що... Тільки давайте не перетворювати. Ви мали можливість, обґрунтували, послухав думки, присідайте інші клопотання. Будь ласка. Є певний порядок. Інші клопотання. Інших клопотань немає з приводу цього, що це не досліджений доказ. Ми вас почули, ви обґрунтували, ми почули. Я обґрунтував клопотання, але правову позицію я не обґрунтовував, з якою аспектею ми керуємося, коли подаємо клопотання. Ви вказуєте у своєму клопотанні? Так, звичайно. Суду цінних наразі комерції приймали рішення. Дякую. Інші клопотання в сторони захисту будуть? Ні, немає. У обвинуваченні на стадії проведення підточок дій будуть клопотання? Тільки характеристики від органів самовладу населення, членів ОСФ та заступників. Ну, ви заявляли, клопотання ми відмовили, оскільки... Перед часом, так. Інші клопотання немає? Має. По сторони обвинувачення немає, тобто... Суд віддаляється до нарадчої кімнати для вирішення питання щодо можливості призначення судового розгляду та для розв'язання клопотань, заявлених в судовому засіданні. Оголошується ухвала імені України 4 грудня 2015 року давності реєстру міста Києва Сталіна, оголошується військовий секретаря Полчан, з участю сторін кримінального провадження прокурора Павлюка, захисника Русина, обвинувачення Бей. Вище підготовчого засідання кримінального провадження по обвинуваченню Бей Людмила Антонівна, учинення злочину передбачено частиною 1 статті 275 кримінального кодексу України встановив. До Дарницького районного суду міста Києва надійшов обвинувальний акт кримінального провадження по обвинуваченню Бей. Учинення злочину передбачено частиною 1 статті 279 кримінального кодексу України. У підготовчому судовому засіданні прокурор вважав можливим та просив призначити сторону на підставі обвинувального акту. Обвинувачена Бей заявила клопотання про закриття кримінального провадження у зв'язку з тим, що вона діяла в межах необхідної оборони. Захисник заявив клопотання про повернення обвинувального акту прокурору, так як він не відповідає вимогам статті 211 кримінального процесуального кодексу України. Зокрема, про викладення фактичного стану кримінального провадження та формулювання обвинувачення більшість обставин є невстановленими, що чітко вбачається і самого обвинувального акту, як перешкодою для призначення судового розгляду. Слідчі докладки учасників судового провадження щодо можливості призначення судового розгляду. Включно підтовши дії, суд приходить до наступних висновків. Підстави ствердження угоди по відмові ствердження та повернення кримінального провадження прокурора для продовження судового розслідування порядку передбачено статтями 408 і 475 кримінального процесуального кодексу України немає. Підстави закриття кримінального провадження на стадії підтовчого судового розслідування немає. Обвинувальний акт відповідає вимогам кримінального процесуального кодексу України кримінального провадження підсудне Дарницькому районному суду міста Києва. Тому за вказаних обставин є всі підстави для призначення судового розгляду. Приведучи клопотання обвинуваченого Бей про закриття кримінального провадження, суд приходить до висновку, що достатніх підстав для його задоволення на стадії підготовчого судового засідання немає, так як для його розгляду в повному обсязі необхідно вдатися до дослідження докладу, що є неприпустимим на вказаній стадії. Разом із тим, суд вважає за необхідне вже слід обвинувачення Бей, що вона вправі звернутися з цієї клопотання під час судового розгляду кримінального провадження.
Рішуча попитання захисника про повернення обвинувального акту прокурорства вважає, що підстави його здоволення немає, оскільки відповідно свідок пункту 5 частини 2 статті 291 Кримінального процесуального кодексу України обвинувальний акт повинен містити виклик фактичного обставин кримінального правопорушення, які прокурор вже встановлено, правову кваліфікацію кримінального правопорушення з посиланням на положення закону і статті частини статті закону України про кримінальну відповідальність та формулювання обвинувачення. Із обвинувального акту вбачається, що вище вказані вимоги пункту 5 частини 2 статті 291 КПК України прокурор виконаний, та в обвинувальному акті виконані фактичні обставини кримінального правопорушення, які прокурор вважає встановлені. Щодо тверджень захисника про неповноту їх встановлення, то це слід перевірити під час судового розгляду кримінального провадження та прийняти одне із рішень, передбачених статтею 373 Кримінального процесуального кодексу України. Рішуче клопотання захисника про виклик для допитового засідання певних осіб, які не допитувалися під час судового розгляду кримінального провадження, коли вважається клопотання передчасним, так як у відповідності до статті 245 Кримінального процесуального кодексу України докази зі сторони обвинувачення досліджуються в першу чергу, зі сторони захисту у другу. Тому стороні захисту буде надана можливість заявити клопотання про допит свідків захисту після допиту свідків обвинувачень, дослідження письмових речових доказів і зарахування приписів статті 290 Кримінального процесуального кодексу України. Цього очевидно наведені приписами 314 та 317 Кримінального процесуального кодексу України суд ухвалив. Судовий розгляд кримінального провадження по обвинуваченню Бейда Людмили Анатоліївни вчинив злочин, передбачено частиною 1 статті 279 Кримінального кодексу України, призначити о 16:30 14.12.2015 року в приміщенні Дарницького районного суду міста Києва з адресою місто Київ, вулиця Севастопольська, 7313, кабінет 13, та проводити стає одноособово у відкритому судовому засіданні. Про час та місце судового розгляду повідомити сторінці інших учасників кримінального провадження, які викликають судове засідання. У задоволенні клопотання обвинувачений Бейда Людмили Анатоліївни про закриття кримінального провадження на наказній стадії відмовити. Роздоволення клопотання захисника Русина Олександра Юрійовича про повернення обвинуваченого прокурора та правових свідків відмовити. Опала скарги не підлягає, суддя підпис. Чи зрозуміло опала учасникам процесу? Зрозуміло. Запис обвинувачення. Дякую за увагу. Зустрічаємося в цьому ж залі о 16.30 14 грудня. Понеділок 14.30. Дякую за увагу.